Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канал пише, що головним рішенням буде заміна Шмигаля. На цю посаду поставлять Тимошенко. Опозиція не знайшла їм вибору. Пишуть, що Зеленський домовився з Тимошенко. Інтриги навколо змови Жулі Володимирівни та завгоспа Єрмака набирають собі більш предметних форм, пише Чорновіл. Місяців зо два тому багато писала про переговори, які Єрмак вів на Турівській із Тимошенко. Я також про це тут згадував, але факт переговорів ніхто особливо і не заперечував. А офіційно пішли чутки, що йде підготовка до створення фейкового уряду на Нацєдності, де були б слуги, куплені голосята, якісь олігархічні групи і хоч одна партія з іменем. Про євро солідарність навіть, звісно, мова не було. Що дискусувати, про які формати йдеться? Єрмак – прем'єр, Жуля – перший віце-прем'єр. Чи може Жуля – прем'єр з обмеженими повноваженнями, а Єрмак – віце-прем'єр, але з безмежними? Зараз відбулось доволі такий провальний збір із слугами із Зеленським, де припускались деякі. Зараз відбувся доволі такий провальний збір слуг із Зеленським, де, як пропускає деякі з колег, окрім болісного для запитання його легітимності, обговорювали можливу заміну уряду і призначення Єрмака прем'єром. Є в Юлії Володимирівні своя спонсорка, забудовниця Влада Молчанова, яка працювала з нею, але на стику із інтересами Медведчука і Портнова. Вона раніше в її виборчі фонди і підкуп виборців мала забезпечувати. І тут раптом виринула в хлібному проєкті Єрмака. Саме тому зараз Юлька критикує Шмигаля, аби зайняти його пост і нібито розробити покращення. Чи буде працювати на опозицію і народ, побачимо. Відставки міністрів тривають прямо зараз. Це просто хамство. Кулеба не прийшов на звіт на комітетах закордонних справ. Рівно в цей час його помітили вигулюючого собаку на вулиці Інститутській. Дуже по-європейськи, пише Ірина Геращенко. Зараз тривають комітети, в яких розглядається заява міністрів про звільнення. Міністри на комітети в переважній більшості не з'явилися. Звітувати немає про що. ЄС пише наступне. Університет в Сумах, житлова забудова і школа у Львові. Безжальний привіт усім, хто вчора розказував про легітимні військові цілі рашистів. Посту «Слуги народу» Василевської Смаглюк про ворог б'є по військових. Лишайтесь безпеці. Мета рашистів якраз створити враження, ніби безпеки немає ніде. Тож замість розказувати про буцімто легітимні цілі рашистів, краще вимагати від влади адекватних дій. Для початку створення професійного незалежного від банкової уряду національної єдності. Незалежна Україна ще не знала такої управлінської неспроможності, яку маємо тепер. Ми якось непомітно пройшли горизонт подій чорної діри держуправління, яку створив ОПЕСУС. Мала б мати 22 членів уряду. 5 з них до сьогодні були тимчасовими виконувачами обов'язків. Це майже чверть. Вчора ще 5 написали. Заява ПАТ триває. Декого переперезначають, але технічно на даний момент понад 45% урядовців ТВУ. Що це за дієздатність уряду така під час війни? І що це за фіглювання? Хай би вже весь уряд відзвітував про досягнення, про виконання неіснуючої програми і подав у відставку. Ось і зараз лячно за те, куди приштампують шурму. Ну не можеш такий цінний кадр пропадати, правда? Єдиним промінчиком світла є соціологія, що свідчить про постійне збільшення кількості людей, які вважають, що ОП перебрав на себе невластиві йому функції у всіх царинах. Усе таки є надія, що з українських громадян населення не зліпиться. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своє висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.